партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Гостем нашої студії сьогодні є військовий капелан Макарій Дядюсь. Вітаю вас, слава Ісусу Христу і бажаю здоров'я. Дякую, слава навіки, спасибі. Рада бачити вас у нашій студії, рада бачити вас у Луцьку. І з цього хочу розпочати. Ви з Волині, але добру частину свого життя провели у Волновасі. Розкажіть про цей період свого життя, як ви там опинилися, можливо, у вас були якісь свої уявлення про Схід, чи виправдались вони? Ну, насправді, я на Сході 14-го року, так як владика Михаїл благословив капеланом йти з монастиря, виходить, поїхав з хлопцями служити. Це був батальйон тоді добровольчий Національної гвардії. Спочатку був другий батальйон, а потім він вже називався, сформувався як імені генерала Кульчицького. В 16-му році звільнився, а в 17-му році поступила пропозиція від владики Михаїла і активних людей міста Луцька і Волновахи в честь пам'ять наших загиблих побратимів 14-ї бригади і пам'ять Миколи Ярославовича Романюка побудувати храм в місті Волновах Української церкви. Ось. І треба було посилати представника, який міг би, як говориться, на місці вже формувати, координувати будівництво. І владика Михаїл вслав мене. Хоча, чесно признаюся, я не хотів їхати. Я противився. Ну, все-таки, бачите, яка трагедія в нас сьогодні в житті. Ми чуємо постійно, як розділяють Схід і Захід. І насправді це, думаю, що робилося і на рівні, як говориться, державному, тому що дійсно нас розділяли, дійсно нас, як говориться, робили різними, з різними відношеннями, з різними поглядами на життя. Якщо, наприклад, ми, західні люди, більше тягнулися до Європи, то східні люди більше тягнулися до Росії і Радянського Союзу, пам'ятка в них була. І дійсно, коли ти приїжджаєш в міста України і дивишся, як вони в собі виглядають, як у них там будови, пам'ятки культури, то знову, у нас же, як говориться, зменшується, у нас більше дійсно європейські міста, навіть центральна Україна, а під'їжджаючи на схід, ти бачиш ще радянську символіку, і ще сірі якісь будинки. А я пам'ятаю, коли приїхав перший раз в Маріуполь, він мене взагалі здивував. Будинки всі такого біжевого кольору, однакового стандарту, або сірий, або біжевий. Ось. І воно дійсно якось було шокуюче. Але за часи от АТО, за часи, як говориться, міста мінялися. До речі, так само мінялося місто, як Слов'янськ, Бахмут, Маріуполь. А Волноваха, вона сама по собі теж була таким сірим містечком, і місто ніби було як в очікуванні. Тобто вони боялися щось будувати, розбудовувати. Бо боялися, що війна поряд, бо дійсно там Новотроїцьке, і зразу лінія, як говориться, оборони. І вони боялися щось будувати, щось строїти. І коли ми вже тільки почали будувати храм, люди сказали, ну, вони щось знають, наче все було добре. І теж почалося місто якось розвиватися. Почалися відкриватися кав'ярні, ресторани, готельні комплекси. Тобто дійсно якось оживилося трохи. І от навіть самі там бізнесмени в Волновасі теж почали розбудовувати, там якісь робити піцерії. В них там і було, але такі, щоб великого розвитку, не скажу, щоб воно розвивалося. Там хліб, випічки, там, ну, місто дійсно почало. От, наприклад, навіть я потім замітив, що дійсно десь можна зупинитися і в кав'ярні просто попити смачної кави. Хоча тоді була якось, ну, трошки в цьому плані, ну, тяжкувато. Тільки такі вуличні були кав'ярні, які ти приходиш, як у нас вулиці, і п'єш каву стоячи. А так, щоб посидіти, поспілкуватися, погомоніти, то такого не було. Коли ви приїхали у Волноваху, які там були люди? Як ви можете їх описати? От ви кажете, місто було ніби в очікуванні, я розумію, через близькість до лінії фронту. Люди, можливо, також?
Люди були також. Тобто, ну не знаю, для мене я їх сприймав дійсно як люди чужі. Я їх не знаю, вони мене знають. І коли ми знайомилися, то зрозуміло, що от якось знайомство не завжди це приємна річ, але все одно тебе сприймали як когось, як тебе описували. Якщо ти як священник, тебе сприймають як священника. Якщо ти атовець, тебе сприймають як атовця. І як мене хто описував, так мене сприймали. Тобто, якщо мене знайомили, оце отець Макарій, він приїхав з Волині, але все одно це вже західняк, слово таке бандерівець. А було таке? Ні, ну бандерівцем то я сам себе називав. Ось. Коли говорили про атовець, то я зауважував, що люди мінялися в погляді, бо тому що насправді про російського погляду було досить багато. Про українським поглядом патріотів активних теж було насправді небагато. Їх там, подивлячись на них, мене, якщо говорити по рівню Волновахи, де 25 тисяч населення, я вважаю, їх досить було мало. Взагалі активних. Таких пасивних, то, можливо, було більше. Сьогодні, до речі, це якраз проявляється, бо тому що ті, які сьогодні, правильніше, бачите, сьогодні люди говорять переселенці. Насправді я їх не називаю переселенцями, називаю їх біженцями. Тобто люди, які біжать від горя, від війни. Бо переселенець – це людина, яка добровільно сама залишила те місце, де вона жила, де в спокої і так далі, і живе в іншому місці. А це біженці, люди, які бідують. І сьогодні ця кількість більше людей – це дійсно сьогодні патріоти України, які виїжджали з горем з Волновахи. І насправді їх насправді там патріотів було більше в Волновасі. Просто вони неактивні, їх так сильно і видно не було. Більшість людей, я так зрозумів, от, так само, як і в нас є на Західній Україні, так і на Сході їм все одно було. Яка влада? Аби їм було добре жити, аби в них були умови, і життя б налагодилось. Тобто якогось погляду, якоїсь конкретності, активності політичної чи до життя Волновасі вони не приймали. З початком повномасштабного вторгнення всі ми бачили, як українці об'єдналися. Всі про це говорили, але пройшов деякий час, і ми зараз бачимо ось цей наратив, що Схід і Захід різні. На Заході піднімають ціни на оренду житла, на Сході бажають зла цим бандерівцям і так далі. Ті не такі. Які ж справжні ті українці? І чи бачите ви зараз, от, що є таке розділення? Ну, скажу чесно, от, я спілкуюся зі своїми парафіянами, більшості, які виїхали з Волновахи, і вони дійсно переживають складні моменти. Да, багато, наприклад, ті, що приїхали до Луцька, які знали лучани, які спілкувалися тісно, да, їм допомагали, вони раді, вони дякують. Але більшості, як говориться, не повезло, бо більшості виживали самі. І навіть знаю, що люди, які були більш-менш заможні, волновасці, вони зараз переживають складні моменти. І я вважаю, що це не є трагедія самих українців. Я вважаю, що це на рівні трагедії самої влади. Я пам'ятаю, коли ми вивозили, евакуювали людей з Волновахи, була спеціальна програма по допомогу біженцям. І коли я вивозив людей, я спеціально перечитував цю програму, щоб людям запевняти, що з ним будь піклуватися, що їх не кинуть на произвол, що їх не кинуть, як говориться, на вулиці, що вони не будуть на вулиці, що вони зберігали своє життя і краще зберегти його, бо все інше, як говориться, можна нажити. А потім, коли ми подивилися, як воно насправді, тобто люди дійсно кинуті на произвол. На сьогодні держава не будує будинки для біженців, наприклад, на Західній, Центральній Україні. Там якісь проекти, але наскільки вони мізерні, що, ну, просто, що це просто не смішно. Наша сьогодні держава зацікавлена бруківкою, будівництвом стадіонів і так далі. Ну, це неправильно. І люди це відчувають. Якби держава була зацікавлена всьому, то і інші люди, ну, воно як працює правильно, теж підтягувалося. І даю гарантію, щоб ціни на квартири не було б таких великих. Хоча це теж аспект людський, ну, бо тому що це якось не по-людськи, люди не горе, а ти піднімаєш ціни. Але якби людей був вибір більший, то, я думаю, і цін не піднімалося. Бо знову ж, подивіться ж, боляче насправді в усьому. В чому саме? Перший початок війни. В нас не вистачає там авто, в нас не вистачає цього. Що робиться? Піднімаються ціни. Люди, що ж ви робите? У нас не вистачає повербанків. Що ж робиться? Повербанк стоїть, там, наприклад, 100 гривень, а їм потім стоїть 500 гривень. Якщо саме цікаво, ці ж люди, які закупляли ці ж повербанки, вони ж купляли все одно їх там по 50.
а продавали в 3 рази дорожче. Це було боляче насправді, що ми самі себе обдираємо. Але скажу вам чесно, що закону Божого ніхто не забирав. Є духовний закон, який він завжди діє. Я думаю, що ті люди, які заробляли так, вони не сильно збагатіли. Бо тому, що закон все-таки буде діяти. І якщо вони нажилися на чомусь горю, це горе вернеться до них з подвійністю. Це не є прокльон, це є закон. Якщо ти дотикаєшся фізичним тілом до вогню, ти обов'язково печешся. Тобто тільки, щоб чудо сталося, щоб ти не опікся. Так само тут в духовному цьому законі. Якщо ти робиш горе для інших, наживаєшся на цьому горі, ну тоді чекай, друже. Або ти, або в твоїй сім'ї, або в твоїй родині. Теж чекай, буде горе, з яким ти не справишся просто-напросто. Тому що ти сам це робив. Насправді нас людей не всіх хватає, наших українців. Ми дійсно являємося дивом для всіх народів, всіх країн. Да, в нас теж є свої моменти, свої, як говориться, прогріхи, свої небажання. Навіть те саме відношення нас до московського патріархату, що люди ще ходять тільки до церкви, московський патріархат. Хоча бачимо, що всі якісь священники були наводчиками, координаторами ракет, яких наводили на наші міста, на наші села, і все одно люди якось ходять туди. Ну, але це людський фактор, нічого не зміниш. Людині треба, щоб щось переосмислити, треба стикнутися з горем. Так само, якщо говорити про містян Сходу, щоб переосмислити, що Україна – це ми, їм треба було пережити оце горе, ці зруйновані будинки. І знову ж, знову, недавно зустрічався з волновасями в Києві, була зустріч. Ми єдині. Ми єдині, бо ми любимо країну. Ту країну, в якій живемо. І те, що нас сьогодні знову розділяють на схід і захід, це, я вважаю, неправильно. Треба боротися з цим. З цими аспектами, з цим поглядом. Я розумію, що дійсно ми трошки інакші і поглядом, я ж кажу, бо в нас тяги були, тобто інші. Нас тягнуло з Західної, як говориться, до Європи більше, а їх тягнуло до Росії. І подорожі наші були інакші, світогляд наш інакший. Якщо ми подорожували по Карпатах, по Європі, то вони подорожували по Росії. Ось. І з цього формувалися погляди людини. Тут не треба цього відкидати, треба це розуміти. І коли ти будеш розуміти їхні погляди, вони будуть розуміти наші погляди, я думаю, ми будемо шукати одну ціль. А в нас вона є. Це перемога, це вільна країна, це свобідна країна і щаслива країна, в якій будуть жити наші діти. На ваш погляд, як зберегти цю єдність української нації і не повернутися до того, що ми мали до цього повномасштабного вторгнення, де всі різні? Саме головне, це треба навчитися дійсно розуміти один одного. Тобто, не засуджувати одразу. Так. Тобто, ну, скажу вам чесно. От, наприклад, була у нас така ситуація. Біженці зі Сходу, вони зараз живуть серед нас. І, наприклад, там вони більш агресивні в деяких аспектах. Я просто пояснюю, говорю, щоб достукатися до їхнього серця, це треба зрозуміти, де вони жили і як вони жили. Зрозуміло, я говорю, даю такий життєвий приклад. Ми з вами, тобто, як в регіонах різне живемо. У нас живуть там трава, дерева, широколисні там і так далі. Там же ж кактуси і все інше. Тобто, і говорю, навіть от по відношенню. Нам, наприклад, треба більше вологи, а їм треба більше сонця. Тобто, різні аспекти, різні впливи. І треба це розуміти. Тобто, навіть виховуючи дітей, які приходять сьогодні в школу, в нашу західну, треба розуміти, що для них більше води – це шкодить. Їм треба більше сонця. Бо тому що вони в своєрідні кактуси. Ну, такі, вибачте за приклад, такий умовний. Не хочу називати їх кактусами, але ну, вони колючі, вони пережили багато моментів, і це треба розуміти. І коли ти це розумієш, коли ти з цим підходиш з розумінням, ти знаходиш ключик до цих людей. І тебе з цими людьми об'єднує багато чого. От я теж був, наприклад, в Волновасі чужинцем. Чужинцем до сьогоднішнього дня, бо коли ми почали спасати людей, вивозити з Волновахи, в Волновасі тепер сказали, що я їхній. Що тепер я можу спокійно називатися волновасом, як їхньою родиною. Для цього потрібна була повномасштабна війна. Ну, точніше, така ситуація, коли вони могли щоб би пережити. Вам довіритись. Так. Так, пережити. До речі, як ви, як місто, зустріли 24 лютого? Насправді, я розумів, що буде війна. І навіть розповідав своїм парафіянам, що буде повномасштабна, хоча мало хто вірив.
все-таки, я ж кажу, там люди більш поглядом російським і кажуть, ну як це так, наш брат Росія на нас нападе. Я кажу, так ви подивіться, все йде для того, що готуються до війни, готуються до нападу. І насправді мало хто вірив. Ну, скажу тільки чесно, я щось не спів приготувати тривожний чемоданчик, хоча всім сказав це робити, але сам щось не встиг. Да, це був шок. Зранку обстріли, місто просто ходило ходором. Перший же день виїхав по місту на авто, щоб перевірити, чи є руйнації, чи треба якась допомога, чи в нас як там оборона, чи просто з міста хтось тікає, тобто взагалі, чи що воно буде відбуватися. І коли заїхав, то побачив, що формується батальйон територіальної оборони. Ось. В районному будинку адміністрації державній. Ось. Бачив, що збираються люди, це вже тішило. Тобто, значить, будемо боротися, будемо відстоювати місто і все. Зрозуміло, що, можливо, місто би і встояло, і вистояло, якби не пішли через Крим, не провалили оборону з тилу. І просто робився хаос, багато інформації не було, багато не зрозуміло, що відбувалося. Тобто, от сама більша трагедія – це був інформаційний колапс. Тобто, місцеві не знали, що відбувається. Хоча я думаю, що все можна було повідомляти місцевим. І можна було ще тоді організовувати евакуацію і без втрат, без обстрілів і все інше. Розкажіть, як ви, будучи священником, стали військовослужбовцем? Я знаю, що ви і поранення отримали. Так. Коли я прийшов в територіальну оборону, і пам'ятаю зустріч з комбатом, познайомився і кажу, говорю, у вас є штатка капелана? Тобто записатися капеланом. Каже, ні, немає. Говорю, а хто є? Каже, солдат-стрілець. Говорю, ну тоді записуйте. Він каже, батюшка, воно вам треба. Говорю, ну, звісно, треба. Говорю, у мене є навики, я служив в війську, я розумію, що це таке, вмію тримати в руках зброю. Бо насправді, коли я подивився в зал, насправді людей, щоб ви зрозуміли, в залі було до 50 людей. І ти розумієш, що кожна людина на рахунку, на щиту. І саме було цікавіше, що, оказується, я ще вмію користуватися зброєю. А більше половина в цьому залі, вони взагалі перший раз в руках тримають зброю, яку вони отримують зразу на місці. То пам'ятаю, що комбат каже, батюшка, покажіть, як хлопцям треба користуватися зброєю. То я потім їм щось пояснював, і багато хлопців мене запам'ятали, що стоїть. Вони сказали, спочатку так говорять, якось дивно було, прийшов якийсь кажений піп непонятний. Ось. Потім, до речі, багато було дзвінків від наших парафіян про якісь там маркери на вулицях і так далі, якісь сигнали. Я приходжу до комбата, кажу, комбат, треба виїхати, перевірити там, там, там. То він потім, ну, це вже не є таємниця. Він каже, буде якось звучати смішно, треба батюшку ставити, командиром розвідувального взводу формувати. Ось, бо я вже не являюся ним. Ось, і дійсно формували хлопців для праці, роботи. Виконували свою роботу, і хлопці в мене всі хороші, чудові. І понесли втрати, і були загиблі. З мого підрозділу загинуло троє бійців, хороших людей, дуже чудових, молодих. Якось так. Ви тоді усвідомлювали це ваше рішення і до чого воно веде? Що ви ось уже безпосередній учасник війни? Насправді, у нас, як говориться в церкві, нічого не робиться просто так. Тобто, я коли прийшов записатися, подзвонив до свого правлячого архієрея, владики Сергія Донецько-Маріупольського, і кажу, владика, така ситуація. Я говорю, у мене є навики, у мене є знання, а тут людей і так не вистачає мало, і треба якось і допомагати, і щось робити. Отримав відповідь. Отче Макарію, робіть, що вважаєте за правильним, я вас у всьому підтримую. Це хороша справа. Війна пройде, все буде добре. Це його слова і підтримки, які мене дійсно тнули те, що робити. Я скажу навіть більше. Розумієте, все одно якісь є аспекти твого хвилювання. Якісь, а можливо, я роблю правильно чи неправильно. В той момент такого сумніву абсолютно не було. Тобто в той момент було переконання на всі 100%, що ти дієш правильно, що твоє рішення правильне. Іншого рішення просто немає. Як ви отримали поранення? Ну, я там завжди розповідаю історію смішну, говорю,
Спочатку був дзвінок до рідних, і сестра питає, каже, говорить, що ти плануєш сьогодні робити? Я говорю, та, пригоди на п'яту крапку пошукати. Так смішно прозвучало, і дійсно пригода прийшла на п'яту крапку. Весняний ранок, це було 3 квітня, дійсно такий легкий моросив дощик, тоді ще розквітали квіти, розпускалися дерева, все було прекрасно, чудово. Вийшли з хлопцями на прогулянку, на роботу, було повне завдання, перейшли в зірваний міст, попередили наших хлопців, які були з іншого підрозділу, що ми там будемо працювати, щоб нас теж не постріляли, бо ж всі ж війна ж перелякані. Нас було 6 з бійцями, перейшли міст, рухалися в сторону одного з населених пунктів. Ось, до населеного пункту майже було кілометр. Наше завдання було провести аеророзвідку і взагалі знати, де ворог, де його позиції. Коли вже дійшли до самого села, стикнулися ворогом лице в лице. Тобто вони вже окопувалися, вони вже займали територію, хоча там була сіра зона. Ми їх просто не очікували, і я так поняв, і вони нас не очікували. Бо коли зав'язався бій, тобто, я так зрозумів, вони тільки нас бачили мельком. Тобто, коли ми були серед поля. Бо я групу одну залишив в пасаці для того, щоб вони прикривали, щоб нас не перерізали. А ми мали вийти політати дроном. Ворога було набагато більше. Те, що ми стикнулися в лицем, десь було людей до 30, до 20. Тобто, а з правої сторони стояли ферми на відстані 500 метрів. То звідти почало висипатися взагалі до 100 людей. І коли ми зав'язалися з ними в бій, десь в перші 10 хвилин отримав поранення. Але, слава Богу, я його називаю завжди золотим пенделем. Ну, щоб стишився трошки. Бо хлопці казали, що в мене вже дах зриває, що я вже став страшно військовим і все інше. І, дяка Богу, це дійсно був, Боже, як говориться, такий в розумна річ, бо тому що не заділо не пахову віну, не заділо віну, не заділо кістку, тобто просто пройшло куля на виліт, м'які ткаються ткані. І з хлопцями я виходив сам, без допомоги, з боєм. Хлопці, що умудрилися ще розложити там ворога. І коли вже мене забрали в евакуацію, вже забрали мене в евакуїл, хлопці пишуть, каже, командир, ми взяли село. Тобто, настільки ми поклали там ворога, що вони мусили відступити, лишили своїх загиблих, а самі ушли з села. Ось. Але я був досить здивований, бо ворога дійсно там було дуже багато. Тобто, настільки багато, що куля настільки свисіла, як в вулику, що просто не передати. І от моя вдячність хлопцям, що вони не злякалися, що вони виконували всі вказівки, всі накази, вони тримали бій і гарно тримали бій. Тобто, гарно відходили. Бо коли я пам'ятаю, я вже лежав в госпіталі, і коли ми приходили для праці, я там говорив з командиром, щоб нас не постріляли. Я ж кажу, ми тільки зайшли, ми кажемо, попереджаємо, що ми там будемо працювати, нас не постріляйте. Тут я в госпіталі лежу, через тиждень попадає цей командир теж в госпіталь. Він такий питає мене, а де тебе поранило? Говорю, ну, в тому населеному пункті. Він каже, странно, там до вас, каже, заходили, спецура працювала. Говорю, то не спецура, то ми. Він такий на мене з двох голови дивиться. Каже, та ні, там молоді хлопці так красиво зайшли, красиво вийшли. Говорю, то ми були. У мене хлопці всі, говорю, молоді. Знову на мене так подивився. Але наскільки приємно було це чути про своїх хлопців, про бійців, які дійсно не являються спецурою, дійсно не являються сильно там підготовленими. Хоча хлопці були різні. У мене більшості хлопці були всі атовці. І морпехи були, і просто трактористи були. Один взагалі тренер дітьми займався там і так далі. Тобто, ну, хлопці були різні, але хлопці молодці. Наскільки я розумію, зараз ви більше поєднуєте свою військову службу з священичою, ви є військовим капеланом. Так. З'явилася штатка вже, так, я так розумію. Так. Розкажіть, в чому зараз ви вбачаєте свою місію? Та, в принципі, тоді і зараз, тоді підтримував хлопців як військовий. Тобто, вчив їх користуватися зброєю, десь заспокоював їхні хвилювання, бо тому що багато хлопців хвилювалися, от перші дні війни, бо зрозуміло, що сурідний страх, багато з них, хто не служив війську. Зараз це духовна підтримка і не тільки.
Хлопці просто треба вислухати. Хлопці, от, знаєте, саме боляче, коли розрізняють, знову ж, бачите, схід і захід. От багато людей чують такі вислови. От західні люди воюють, ложать свої смерті, а на сході ніхто не воює, поприїжджали зі сходу переселенці, біженці, тут ходять по західній Україні, в містах і все інше. Я скажу, неправда. Це неправда, чому? Бо тому, що в мене в батальйоні всі хлопці служать зі сходу. Одиниці такі, як я, які з західної країни або центральної. Скажу, навіть більше. Оці такі, як говорять, біженці, переселенці, які ходять тут на західній Україні, є такі самі і західні українці, які ходять і не хочуть служити. І ухиляються від служби. Просто чомусь ці біженці так кидаються в очі, а свої ж поряд не кидаються в очі. І хлопці ті, які служать там на сході, їм набагато тяжче, ніж нам. Наприклад, я приїхав в відпустку, мені є куди приїхати в відпустку. У мене є тут родина, батьки, у мене є дім, який не зруйнований, і я можу ходити, тішитись краєвидами, красою незруйнованих місць. Бо тому що там все зруйноване, там все давить. Ці хлопці залишились без будівель, ці хлопці залишилися без родин. От одна історія з хлопців, якого я ховав, загиблого. Він збирав кошти, щоб витягнути свою родину з тої сторони. Загинув. Він не встиг витягнути своїх батьків. Було боляче тільки ж не те, що в нього сестра рідна, яка в Польщі виїхала, навіть не приїхала на похорон до нього. Що й кажу, що тим хлопцям набагато тяжче. І вони захищають землю, не розуміють, чому вони борються. Так що, коли люди говорять, що східняки не воюють, неправда, вони воюють. І воюють дуже багато, їм набагато тяжче. І вони потребують підтримки набагато більше, навіть, ніж ми. Бо другого знаю бійця, який теж, він каже, говорить, у мене дружина там, на тій стороні, вона сепаратистка, виховує сина, сину 8 років, виховує теж, як ненавидіти українців, ненавидіти, нищити укропів, як говориться. А я воюю за Україну, мені це боляче, я люблю свого сина. Що мені робити? І от ці аспекти ти просто вислуховуєш, хлопці намагаються знайти правильні слова, щоб якось їх підтримати. От ти розумієш їхню тяжкість, це дуже тяжко, це дуже важко. І саме тяжче, це коли ти маєш родину, маєш дітей, і вони ростуть без тебе. Ти можеш тільки впливати на їхнє там виховання тільки по телефону і 10 хвилин, і то, якщо є можливість, по сигналу, по інтернету. Це дуже тяжко. Ну і зрозуміло, що і втома, і все інше. І завдання моє за сьогодні їх підтримати. І це навіть краще, бо тому, що вони бачили мене, що я був поряд з ними, бо деякі з них бійці до сьогоднішнього дня на мене так навіть називають, не капелан, не батюшка, а командир. Командир як справи. Бо ж кажу, був командиром підрозділа. Але це приємно. Це повага, що хлопці тебе бачили. Я от якраз хотіла запитати, чи охоче військовослужбовці, можна сказати, виливають вам свою душу, розповідають свої переживання? Ні, от чим відрізняються східні люди, дійсно, чим відрізняються, що вони більш закриті. Вони намагаються все переварювати в собі. Вони вже виливають тільки тоді, коли от якийсь момент, да, якийсь момент, якийсь час, якась можливість є, що ти можеш торкнутися, і тоді тільки може його відкрити душу і може тобі все вилити. От так в мене ці моменти останнім часом десь відбуваються. А так, насправді, от вони намагаються показати, що вони сильні, що вони все справлять, що вони переможуть, що вони все зроблять. Тобто більше з них такі. Але ж в цих умовах війни, коли загроза для життя, вона неймовірно висока, в голові я навіть не уявляю, які думки відбуваються, як це все тримати у собі. Мені здається, ну, можливо, мені так здається, коли виговоритися, то легше стає. Бачите, питання в тому, що коли ти вже знаходишся дуже довгий тривалий період на війні, саме страшніше те, що я бачу хлопців, хлопці звикають до смерті. Тобто в них приходить свідомість, що завтра можу бути я. Тобто і їх вже це десь і лякає, і не лякає одночасно. Тобто вони свідомо готові, що їм не можуть загинути. З однієї сторони, це дуже помічна річ, чого? Бо тому що ти тоді готовий виконувати бойові завдання, ти приходиш це з розумінням. Бо тому що ті, які, наприклад, не розуміють цього, вони бояться. Вони не хочуть йти вмирати. Зрозуміло, що вмирати не треба, треба залишитись живим.
перемогти. Але ці хлопці, які змирилися, в них легше працювати. Але і якщо вони змирилися, вони свідомо легше переносять цей момент. Момент тяжкості, момент обстрілів, момент бою, все інше. Тому що вони знають, що завтра вони можуть бути вони. На місці свого побратима, який загинув. Ви з перших днів повномасштабного вторгнення на війні і ваші побратими також. Розкажіть, як змінила вас ця війна і ваших побратимів? Що ви бачите? Ну, мене то війна вже давно почала змінювати, ще з 2014 року. Так що ті моменти я вже пережив, вже знав, що буде з хлопцями відбуватися, бо я, вони, як говориться, перед моїми очима. Те, що відбуваються зміни в людини, це зрозуміло, це не, як говориться, бо війна, вона ніколи не була хорошою річчю, це безумство, це болото, це грязь, це невиспані ночі, це втома, перевтома, це страх. Вона змінює людину на підсвідомому рівні. Але те, що людей міняє, от, наприклад, те, що говорити знову про східних людей, я ж казав, що більшість людей, це їхні там, їм було все одно, яка буде влада, чи Україна, чи Росія, немає різниці. То знаючи багатьох хлопців, які там, до речі, призвали, мобілізували, які, наприклад, були такі, от їм було все одно, то сьогодні вони українці. Сьогодні війна вже їх сформувала як українців. І от недавно знайшов фотографії старі свої, і там побачив свою фотографію, де я служив срочником в армії 19 років. І я пригадав, що насправді армія – це корисна річ, тому що я не був патріотом до армії. Тобто армія мене зробила патріотом. Вона виховувала мені чоловіка, воїна, і виховувала як патріота. І сьогодні дивлюсь, що навіть сьогодні та військо, війна теж готує патріотів. Тобто це вже люди українці. Це люди, які будуть боротися за Україну. За вільну Україну, за свобідну Україну, за щасливу Україну. І якщо вони переживуть горнило цієї війни, тобто не зламаються, і моє завдання допомогти, щоб вони не зламалися, щоб вони видержали, то це будуть люди, справжні герої, які будуть розбудовувати країну і дійсно робити її щасливою. А якщо говорити про от такий морально-психологічний стан, тому що ти постійно бачиш смерті, ти можеш загинути в будь-яку мить, ще хочу запитати, як тут рідні можуть допомогти, а як нашкодити в спілкуванні з військовими? Насправді сьогодні суспільство, наше українське суспільство не готове до військових. Зараз я в відпустці, я бачу, як на мене реагують, як на мене дивляться, навіть в військовій формі. Хтось дивиться з надією, з приємністю, з вдячністю, а хтось з соромом опускає очі. Тобто рідні, які люблять своїх, вони так само повинні готуватися до того, щоб коханий приїде додому, і треба зустрічати іншою людиною. Я навіть пам'ятаю, придбав книгу «Посттравматичний синдром», як його з ним боротися, як працювати над собою. Ось. То навіть сестрі сказав, говорю, Ксюха, в тебе чоловік теж воює. Говорю, читай, бо тому що це буде корисно для тебе, як ти будеш справлятися з цим всім. Ти будеш бачити аспекти, як на нього попливала війна, як вона його змінила. І тут розписані рішення, як треба допомагати насправді в цих моментах. Бо тому що підходи, вони мають бути різні. От те, що я побачив з 2014 року, а то я пам'ятаю одне сімейство, коли чоловік прийшов з війни, зрозуміло, що більшості військових проходить така своєрідна апатія, нічого не хочу, буду лежати, спати, дивитися телевізор, там, пити якісь алкогольні напої, навіть не виходити з хати. А рідні ніби роблять поблажку, дійсно людина втомилася, дати їй можливість відпочити. І правильно, і неправильно одночасно. Чого неправильно, бо тому що я побачив теж таку одну людину, наскільки він усе оцю апатію, для нього став будинок, це як захисний механізм, і він потім вже боявся виходити з будинку. У нього почалися виробляться фобії. Фобії страху зовнішності. Що відбувається на вулиці. Що на вулиці може бути небезпека. І в людині почало формуватися хвороби психологічні, які вже треба лікувати медикаментозним методом, а не духовним. Тобто, як священник, вже людині цій допомогти не може. Тобто, їй не допоможе просто звичайне спілкування. Там вже треба втручатися.
Знову ж, якщо сім'я буде його спонукати виходити на вулицю, то в нього буде виростати агресія. Що мене не розуміють, що мене не люблять, що мене он спеціально підштовхують. Це треба робити хитро. В нього є друзі, в нього є знайомі, яких він поважає, яких він шанує. Треба через всіх друзів достукуватися до нього, щоб вони його витягували. На роботу, на шашлик, на ще якісь моменти, на допомогу. Щоб, друже, мені треба там допомогти, я там ставлю забор чи ще щось, і без твоєї допомоги ніяк. Я розумію, що ти там втомлений, що ти приїхав з війни, але, дружбело, ти в мене тільки от такий є самий найкращий, я вірю в тебе. І так, як дівчатка нам психологи розказували, ці люди, вони як куратори. Тобто повинні бути всіх бійців, і ці люди, вони, щоб боєць, навіть коли його накриває в 3-й годині ночі, щоб він міг позвонити і сказати, мене криє, мені боляче. Перед моїми очима мої побратими, в мене війна, в мене бій, мені треба допомога. І щоб такі люди були, щоб могли вислухати принаймні, просто вислухати. Не треба нічого деколи говорити, просто вислухати, відчути ту біль, співпереживати. Але це потрібно. І рідні повинні це знати. Ці методи підходу до свого рідного, близького. Бо насправді це дуже буде трагедія. Наше суспільство буде потім мучитись, виховувати, як говориться, людей не фізичних інвалідів, а духовних. А це насправді теж набагато важче. Бо тому, що фізичну людину ще якось можна ще підняти, ще вивести на природу чи ще щось. З його хотіння чи його нехотіння. А от вже здорову людину, але духовно, як говориться, інваліда, це дуже тяжко це все робити. Так що суспільство має готуватися приймати цих людей. І готуватися ми маємо всі разом. Бо якщо ми цього робити не будемо, тоді чекайте, що будуть бійки на вулицях. Даже може страшніше, даже може поножовщини чи ще щось. Ну, це просто страшно буде. Якщо не навчитися сприймати тих людей, які сьогодні воюють. Я людям завжди пояснюю, говорю, ви зрозумієте, людина, яка на війні, вона навчилася вбивати ворога. Тобто одні це переживають як боляче, тобто що вона вбила людину, бо вона усвідомлює, що це людина. Другі до цього звикають, для них вже це вбити іншу людину, це як зірвати квітку на поляні. Тобто для них це, ну, просто вони, ну, вони зробили роботу і все. Тобто, і говорю, коли вони прийдуть сюди в мирну ситуацію, в них механізм включення ворог-друг, вона буде постійна. І питання в тому, якщо ти будеш спілкуватися з бійцем, який воював, запам'ятай, в нього включена функція, чи ти ворог, чи ти друг. Якщо ти йому включиш функцію, що ти ворог, ну, тоді не дивуйся, що тебе може полетіти все, і тебе можуть там вбивати на місці. Але через твою якусь неадекватність. Ви знаєте, мене найбільше збентежило, коли я приїхав до нашого луцького госпіталю, там дуже багато хороших працівників, бо зараз подумаю, що я так наговорю. Попав на одну, як говориться, в сім'ї не без урода, на одну неадекватну працівницю військову, яка просто мені хамила. Мене це просто збентежило. Я розумію, що в тебе, дівчинко, там поганий настрій. І коли вже я взірвався, почав неадекватно з нею спілкуватися і говорити, то вона вже тоді вже вибачалася, але вже говорю, ну вибачте, вже пізно вибачатися. Тобто ви мене вивели з себе, отримали адекватну реакцію на вашу реакцію, а ви тепер вибачаєтесь. І тут треба вміти розуміти, з ким ти спілкуєшся. Тобто завжди бути в розумінні, що ти спілкуєшся з людиною, яка воювала, яка має оцю функцію ворог-друг. І на це постійно зважати. Багато військових кажуть, що вони не хочуть їхати у відпустку у мирні міста, тому що для них тут інша реальність. І ще ось ці цивільні, які не розуміють, напевно, що переживає, як треба поводитись станом на зараз, коли в нас триває війна з людиною, яка приїхала з зони бойових дій. От що наше українське цивільне суспільство робить не так, що військові не хочуть повертатися? Ну, насправді не знаю такого військового, який не хоче приїхати в відпустку. Можливо, бо в нас хлопці всі потомлені і з радістю. От скажу цей конфлікт тільки такий між цивільними і військовими. Скажу, він насправді, це як проблема самого військового, це проблема так само суспільства. Тобто проблема військового – це те, що він не вміє перемикатись. Тобто є момент, коли є війна,
ти на війні, ти повинен там бути такі-то, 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 ти повинен тримати стрій, бути в бойовій готовності кожну хвилину, там сильно не розслабися, грубо кажучи, так. А коли ти приїжджаєш сюди, треба розуміти, що ти приїжджаєш в мирне середовище, де люди мирно живуть, де люди виховують дітей, де люди, життя в них не змінилося, де люди, як можна сказати, да, знають, що таке тривога, але вони не знають, що таке війна. І це треба сприймати теж всерйоз. І військовий, який приїжджає сюди, це треба, він повинен розуміти, що він приїжджає в мирне суспільство. І йому теж треба вміти переключатися. У мене такі моменти були теж важкі, коли я ще був в АТО, я теж не міг переключатися, поки дівчата-волонтери не показали, не розказали ці моменти, аспекти. Зараз у мене бувається, наоборот, теж легко, я приїжджаю, розумію, що я приїхав в мирне середовище, я живу серед мирних людей, і мені треба поводитися як мирна людина. Не військовий, не бойовик, а людина, яка повинна вливатися в це суспільство. Зрозуміло, що деякі аспекти вони дратують. Тобто, ну, в якому плані? Але знову, це ж своєрідне ехо війни. От розкажу вам просто вам ситуацію. Сидиш, ти відпочиваєш, тут тобі приходить смс-ка. Загинув побратим. Тебе накриває. І добре, якщо є поряд люди, які розуміють твій біль, можуть підтримати, бо тяжко в ті моменти, коли є люди не розуміють. І ти бачиш тоді навколишнє середовище, там десь сміх, там десь розвага, і тебе ще більше накриває. Ці моменти краще дійсно десь удалитися від цього всього, пережити цей момент і вернутися назад в норму. Бо тому що тебе навколо тебе все буде дратувати. Тобто ти відчуваєш біль, смерть, а тут навколо ніби все нормально, все спокійно. Але скажу вам, що ну, це треба просто так само військовому виховуватися. Бо тому що ж знову ж, ви пригадайте, згадайте, як нас сьогодні зустрічають військових загиблих. Все-таки суспільство зустрічає, суспільство розуміє, що в нас в країні війна. Бо коли хлопця перевозять, люди зупиняються, стоять на коліна. І це є шана, це є дяк. Просто зрозуміло, що ті люди, які там відпочивають, які в миру, вони ж не знають, що тебе є біль, в тебе є втрата. Але знову я сьогодні кажу всім. Люди, будьте уважні один до одного. Спостерігайте один за одного. Я кажу, що світ рятують обнімашки. Якщо ви бачите людину, яка стоїть навіть в цивільній одежі, це може бути військовий, ви бачите смуток і біль в душі, прийдіть, обніміть і скажіть йому дякую, друже, за те, що ти робиш. І це буде справді велика підтримка. Це дуже потужна сила насправді. Це оце справжність. Я розумію, що там суспільство хотіло там зробити якусь форму, там руку на серце покласти. Я пам'ятаю, реклами були «Дякую військовому» і так далі, але воно не прижилося. Приживається просто наша українська щирість, наша добрість. І так воно допомагає. І зрозуміло, що не треба там військовому, навіть якщо він в формі, наливати 100 грам, аби його заспокоїти, бо це не приводить до хороших моментів. Наоборот, спілкування, зустріч, не говорити про війну, говорити про якісь мирні аспекти, про майбутнє, про розбудову, про якесь життя, чи сімейне, чи рибалку. Ну, тобто говорити про мирні речі, щоб людина включалась функція бажання жити і рухатись далі. До речі, і зрозуміло, що так. Суспільство теж повинно вчитися до цього. Вони повинні сьогодні теж розуміти, що серед них ходять військові. І бути уважним до цього. Що людина може якось переживати більше якусь трагедію. Бо от були такі моменти, наприклад, там людина кричить, щось там бушує і так далі, а військовий на це вже реагує неадекватно. Тобто його вже зжимає, він вже готовий до бою. Хоча це людина може не знайома, може там якісь в нього неприємності і все інше. Да, треба нам всім збиратися, всім готуватися. І військовим треба вміти, як говориться, аналізувати свій стан, працювати над собою, щоб не зашкодити тим людям, кого ти любиш, особливо своїм рідним і близьким, дітям. І треба суспільству так само вчитися сприймати військових, бо це вже інакші люди. Хотіла ще запитати про запитання, які часто ставлять військовим, і військові вже дали зрозуміти, що як там краще не запитувати. Можливо, є ще щось, про що краще не питати, і можливо, якщо нас будуть дивитися військові, як відповісти військовому на такі запитання людей? Ну, насправді, саме перше питання, ніколи не задавайте військовим, чи ти вбивав. Тому що кожен військовий, майже кожен, він вбивав. І для нього це не є похвальство, а для нього це стрес, який він теж пережив і переживає, і буде переживати надалі. Якщо ви будете такі питання задавати, то ви зруйнуєте з вашими спілкуванням взагалі.
Ніколи не питайте військового, чи він втрачав побратимів. Дурне питання завжди, як там. Ніколи та взагалі бажано з військовим, якщо він приходить, не говоріть з ним про війну. Не питайте, як там. Не розпитуйте його там інших аспектів, там, яке у вас озброєння, чи вас там кормлять, чи вас там вдівають. Бо різні аспекти буває, але більшості нас, можна сказати, нас там сьогодні, як або все більш нормально, тільки не вистачає відпочинку. Бо вже війна трошки затягується і всі потомлені. Говорити з ним про якісь, я ж кажу, мирні аспекти. І саме таке теж сьогодні питання, це як, коли закінчиться війна, питають військового. Це саме найдурне питання, яке можна сьогодні почути, бо тому що військові сьогодні роблять, щоб її закінчити. Я, наприклад, коли мене питають, то я відповідаю, друзі, а що ви зробили, щоб закінчити війну? Що кожен українець до цього долучився? І чую, наприклад, там відповідь, я там волонтерю, там плету сітки, супер, молодець, ти робиш для того, щоб закінчилась війна. Другі, ми там донатим, теж молодці. Треті там мовчать взагалі. Я розумію, що, може, у вас немає коштів, у вас немає часу, щоб там плести сітки. То, може, просто зайдіть до храму, просто помоліться, бо молитва – це теж рушійна сила, бо в нас дійсно сьогодні воює Бог. Може, хоч і така можливість буде, якась допомога, але поки кожен українець не зрозуміє, що треба долучитися до перемоги, хто як може. Хтось може воювати, хтось не може воювати, але долучитися все одно всім треба, обов'язково. То тоді ми наближимося війну ще завершення, швидше. А поки ми от ходити будемо байдужі, ніякі, ну то, друзі, війна тоді, значить, може затягнутися на декілька років, і тоді війна торкнеться кожного. Абсолютно кожного. І навіть якщо ти сьогодні не хотів іти воювати, то завтра ти підеш воювати, бо хлопці сьогодні на війні закінчуються. Тобто хлопці поранені, загиблі, і їхні місця треба займати комусь. І якщо ти сьогодні думаєш, що тебе може це минути, бо ти такий байдужий, красивий, ти вмієш ухилятися чи ще щось, завтра цього не станеться. Завтра ти підеш і будеш воювати. Але просто, ну, саме більше, страшніше – це байдужість. От всім тоді наголошую, скажу, якщо ви хочете, щоб війна закінчилась, долучіться до цієї закінчення війни, хто як може і чим може. І тоді вона дійсно швидше завершиться. Ще хочу вас запитати, от є таке в суспільстві, що відкривається багато фронтів, як то кажуть, економічний фронт, театральний фронт, блогерський фронт. Як на це реагують військові? Тому що ми розуміємо, що взагалі-то фронт один, це той, де проливається кров. Але от так всі приписують себе до фронту. Даже вам якось не можу сказати на це точну відповідь, бо якщо ця робота йде для розбудови, для підкріплення України, зміцнити її зсередини і ззовні, то це справжній фронт, це робота. Ну, але все одно треба розуміти, що ми повинні робити. Зрозуміло, що якщо, наприклад, наша деколи можна владці переложують ту бруківку, яку ще можна не переложити, наприклад, там будують стадіони, які ще можуть почекати, і інше вложуються все в кошти, то, звісно, це боляче відіграє на хлопців, які, наприклад, там за власні кошти, за зарплату ремонтують авто, те волонтерське, купують, зложують дрони, бо тому що їх не вистачає. Зрозуміло, що і волонтерів багато, але їх реально просто не вистачає, бо війна забирає багато матеріальних речей. То тоді якось, да, хлопці відносяться з непорозумінням, тут не можуть зрозуміти, що відбувається. У нас як ніби дві країни. Коли, наприклад, там інформаційний фронт, і дійсно він воює за інформацію, показати, підбадьорити і зміцнити наше українське суспільство, то це за. Якщо якісь ведуться роботи для того, щоб зміцнити країну, то це за. Але мається на увазі, треба дуже розуміти. Бо сьогодні якось так смішно виглядає. Давайте знімемо кінокомедію. Бо тому що воно розвеселить наше суспільство. Друзі, ви що, ну, вибачте мене. Давайте, може, просто забудемося, що на країні війна відбувається. Давайте, може, будемо якось хлопців ховати, там, щоб люди не бачили цієї трагедії. Ні, це неправильно. Ви знаєте, сьогодні, наоборот, моя особиста думка, щоб люди більше бачили про війну. Бо суспільство таке дійсно як відривається від цього. Бо війна затягується, і люди хочуть про це забутися. Люди тільки згадують тоді, коли прилітає ракета в житлові будинки чи ще щось. Але от мене щось здивувало, навіть Польща, коли Польща приймала наших біженців, в них на телевізійних каналах були заставки
про наших бійців, про нашу країну. Щоб поляки розуміли, що вони приймають людей з горя, а не зрозуміло з чогось. Наше ж суспільство якось, ну, всьому так ми пропускаємо цей момент. Хоча, наприклад, хлопці зі Сходу говорять, що коли почалося АТО, вони всі чекали, що зараз буде такий, як лозунг, як в радянські часи, «Вставай, страна огромна, несмертний бой». Ну, він щось не пролунав. Тобто так само сьогодні. От, ви знаєте, я так жартую, кажу, говорю, не вистачає оцього якогось рупора, який на вулиці говорить, сьогодні наша армія перемогла нам на тих фронтах, на цих фронтах тримають, як говориться, запеклі бої. Там-то, там-то відбувається те-то, те-то. Зараз хвилина мовчання за загиблими хлопцями, але щоб це було так громко, щоб було чути кругом. Не тільки, наприклад, там, ти коли включаєш радіо або включаєш телебачення, а щоб це чути було кругом. В школах, на вулиці. І щоб ти дійсно це міг відчути на собі, що дійсно у нас в країні війна. І треба до цієї долучитися, до цієї війни. Щоб дійсно перемогти, щоб вона не затягнулася надовго, і щоб рідні, близькі наші повернулися додому цілими, здоровими. І щоб менше людей взагалі були учасниками цієї трагедії. Бо от знову дивлюся по молоді, якось воно так дивно звучить. Коли був в храмі тут ще до АТО, дітлахи були 13-14 років, приходили до храму, навіть поламарювали. А сьогодні ці вже мужі вже воюють разом з нами в строю. І от за них серце трохи болить, розумію, що це вже молоді, мужні воїни. Але болить чому? Бо тому що для мене вони дітлахи. І ці вже дітлахи вже побачили в своєму житті смерть своїх побратимів, втрат своїх друзів, каліцтво, нерозуміння, біль. І цій молодій людині це треба буде з цим справлятися все своє життя. Це боляче на це дивитися. Що він вже буде жити з цим все життя. Якщо говорити про нас більш дорослішого віку людей, то ми вже життя трохи прожили, як говориться, в суспільстві спокійному, мирному. І стикнулася вже з цією трагедією трохи вже пізніше. Тобто війна закінчиться тоді, коли кожен докладе до цього зусиль. Так. Отче Макарію, дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Дякую вам велике за те, що ви робите. Дякую вам за те, що ви робите. Спасибі. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був військовий капелан Макарій Дядюсь. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе та один одного, не переставайте допомагати війську і всіляко наближати нашу перемогу. До зустрічі. Слава. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».